Служба безпеки нейтралізувала злочинне групування, яке допомагало загарбникам під час тимчасової окупації Бучанського району. Фігурантам повідомили про підозру за трьома статтями. Зловмисників тримають під вартою. До складу злочинної групи входило декілька жителів Київської області, які у разі її захоплення планували отримати призначення у лавах окупаційної адміністрації. Зловмисники орієнтували загарбників на місцевості та підказували геолокації для облаштування вогневих позицій ворожої артилерії, у тому числі серед житлових будинків. Вони допомагали окупантам в обладнанні блокпостів, кулеметних точок і місць дислокації російської техніки. Крім того, зрадники здавали ворогу адреси перебування українських патріотів. Саме за такими наводками загарбники вдиралися до помешкань місцевих жителів та викрадали людей. Ворожі поплічники брали участь у патрулюванні території одного з місцевих житлових комплексів, де вони фактично у заручниках утримували його мешканців.